Обласні змагання із сестильового виду єдиноборств присвятили пам'яті чемпіона світу з військово-спортивного багатоборства, чемпіона України та майстра спорту з панкратіону Максима Бендерова. Старший розвідник 3-го Кіровоградського полку військ спецпризначення загинув 16 липня на території Луганської області, захищаючи незалежність України. Дуже символічно, що ці змагання приурочені нашому загиблому земляку Максиму Бендерову. Світла йому пам'ять, і я сподіваюся, що на подвигу таких героїв будуть виховуватися наші спортсмени. Відкритий чемпіонат області з панкратіону провели по 4 версіям. Греплінг – боротьба в кімоно, греплінг – ноу-гі – боротьба без кімоно. Раніше у нас був агон, зараз традішн – це ударна техніка руками без ударів у голову, руками і ногами. І замість ММА зараз у нас фул контакт, де повний контакт. На сьогодні наша федерація входить до п'ятірки кращих в Україні, говорить Олег В'ятров. Ми дійсно виросли, ми вже в листопаді місяці 6-го, нам буде 8 років. За цей час ми вже маємо дійсно досягнення. Сьогодні Кіровоградська федерація входить в п'ятірку найсильніших в Україні. Один із учасників турніру Денис Гадіров у нинішньому році у Бухаресті виграв чемпіонат Європи. Бойовими мистецтвами спортсмен з Долинської займається 5 років. Було страшно спочатку, але потім я вийшов і зрозумів, що я все-таки вмію боротися, все-таки я займаюся вже тривалий час бойовим мистецтвом і що всі ми люди і вміємо боротися. Успішно виступив Денис і у Кіровограді, завоювавши у 4 версіях 3 золоті медалі. А найбільшим відкриттям чемпіонату став 11-річний боєць зі Знам'янки Васіф Мусаєв, який виграв 6 золотих медалей у 2 вікових групах. За підсумками турніру була сформована збірна області, яка у грудні виступатиме на чемпіонаті України у Сумах. Сьогодні у нас потужний арсенал, потужна в нас є команда разом з бразильським джиу-джитсу, керівник Скерда, також бойовим самбо, керівник Шульга. Ми підготуємо добру команду для того, щоб виступити і зайти в призи на чемпіонатах України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.